Раніше на кременчуцьких вулицях вночі панувала темрява. Багато де не було навіть світлових точок. Команда Юрія Шиповалова працює над тим, щоб у Кременчуці не залишалося жодної вулиці і жодного двора без освітлення. Нічне освітлення вулиць – це не тільки красиво, а й безпека громадян. Ні для кого не секрет, що на темних вулицях скоюється більше злочинів та трапляється більше аварій і нещасних випадків. Тому, коли чергова кременчуцька вулиця отримує освітлення, це, безумовно, чергова перемога всієї громади. Раніше було плохо. В темноті було тяжело людям ходити. И детям, и старикам. А сейчас, конечно, все прекрасно. Спасибо вам за світ. Нові світлодіодні ліхтарі – сучасні та економічні. У майбутньому планується зробити освітлення на кожній вулиці та у кожному дворі Кременчука.